Сьогодні відбувається фінал між командами GG Club та Венград. Хочеш, Едуард, журналістів. Вже є, вже йде вперед. І Андрей тут забиває. Пробиває. Забиває в лівий кут. Рівняє рахунок. У цьому турнірі до сумніву брали участь 8 кращих команд з міні-футболу. Мені дуже приємно, що Виноградів сильний у футбольному плані, на футбольному полі і інформаційному полі. Так що горе Севлюш, горе Виноградів! Дідіку нагороджується почесним призом – це футбольний м'яч і підписка на скарба для усіх членів клубу. Кубок, голосу Карпат, а також футбольна форма вручається команді «Виноград». Я би хотів подякувати медіа-центру «Голос Карпат» за те, що вони започаткували цей кубок, осінній кубок, тому що літом у нас багато футболу, а осінь ми на голодному пайтону. Дякую вам, пані. Спасибі вам за прекрасну гру. І до наступної зустрічі на футбольному полі на прес-клубу «Голосу Карпат».